4 вересня підприємці відзначають професійне свято, а паралельно підбивають підсумки роботи за рік. Визнають, працювати стало краще, однак лише великому бізнесу. Малий та середній отримав дерегуляцію податковий кодекс, але втратив представницький орган. З наступного року пропонують відновити щорічну програму підтримки підприємництва, зокрема надавати пільгові кредити. Крім того, продовжити дерегуляцію. Вже скасовано майже 90% різних актів, але за час, коли розпустили регулятора, бізнес втратив можливість захищати свої інтереси у владі. Президент вирішив створити профільну держслужбу. За місяць вона повинна з'явитися. Це орган державної влади, який безпосередньо на високопрофесійному рівні розуміє ті нагальні проблеми підприємців і може якнайшвидше ініціювати рішення і на рівні Кабінету міністрів, і на рівні Верховної Ради. В Україні запровадили електронну звітність і єдине вікно у податковій службі. Проте бізнес і досі не отримав закону про спрощенців. Через це за різними підрахунками згорнули свою діяльність до 250 000 підприємців-фізосіб, відтоді як почав діяти податковий кодекс. Ці питання, які стосуються перевірок, звітності, реєстрації, права платника податку, тощо повинні розглядатися жорстко в площині рівноправних відносин держави і платника податків. Інвестиційний клімат в Україні продовжує погіршуватися. Через це гроші витікають до Росії, Білорусі та Польщі. Бізнес очікує від влади зменшення відрахувань на зарплатню та перегляду закону про єдиний соцвнесок.